Тролейбуси у Кропивницькому відновлять рух уже завтра. Про це розповів Віктор Житник, начальник управління розвитку транспорту та зв'язку міськради. Понад тиждень електротранспорт не курсував через дефіцит електроенергії в місті після блокауту. Зазвичай пасажирів обслуговує 32 тролейбуси, зо 2 десятки автобусів та 170 маршруток. Нині замість тролейбусів на маршруті працює з десяток додаткових автобусів. Замінили на 274-му маршруті тролейбуси на автобуси, на 7-му маршруті поставили 3 автобуси і на 10-му теж 3. Але ми розуміємо, що цього замало. 32 тролейбуси обслуговуєш в дві зміни, 64 водія, 64 кондуктора. Є у нас ще ремонтні працівники, і це досить серйозний контингент, які змушені були піти на дві третини від мінімальної заробітної плати.